Сумах розпочалась нова хвиля вакцинації від коронавірусної інфекції. За минулий тиждень ковід виявили більше, ніж у 200 людей з Сумської територіальної громади. Ситуація не критична, проте отримати як першу, так і бустерну дозу препарату від вірусу можна безкоштовно в будь-якому міському центрі первинної медичної допомоги, попередньо ухваливши рішення з сімейним лікарем. Вакцинація проводиться в усіх амбулаторіях, без виключення наших центрів первинної медичної допомоги. Наразі в наявності зараз в центрах у нас одна вакцина – це Pfizer. Для того, щоб отримати вакцинацію, ті пацієнти, які не пам'ятають, які в них дози були отримані, і коли вони щеплювались, їм необхідно звернутися до сімейного лікаря, який їм нагадає і порадить, яку дозу саме вони мають отримати, і потім уже з документами звернутися до пункту щеплення. На сьогодні вакцинація вже проводиться. Особливо хотілося б звернути увагу, що підлягають вакцинації це особи, які мають супутню патологію задля запобігання тяжкого перебігу захворювання і уникнення таких небажаних наслідків після захворювання як летальний наслідок. Ми бачимо підвищення захворюваності на COVID-19. І так як уже багато населення отримали і два щеплення загальних, і бустерними дозами, тому спостерігаємо більше таку захворюваність легкого і середнього, навіть більше середнього ступеня. Такого важкого перебігу мало наглядаємо. І як бачимо, що самим дієвим і самим дешевшим способом захистити себе від COVID-19 є щеплення. Щеплення двома дозами і двома бустерними дозами. Результат від попередньої хвилі вакцинації, говорить Олена Чумаченко, перевершив всі очікування. Відсоток шпиталізованих хворих на COVID впав до 5. Населення все-таки більш легкій формі переносу захворювання, і все-таки вакцинація дала свій позитивний ефект. Тому хотілося б ще раз звернути увагу, особливо таких уразливих верст населення, що все-таки проведення цієї сезонної вакцинації, воно є необхідним, і ми її, звісно, рекомендуємо це зробити. Відвідувачка центру вакцинації Валентина Козлова підпадає під всі критерії вразливої категорії населення. Поважний вік, має хронічне захворювання. Про ефект від першої хвилі вакцинації говорить – допомогло. Тому робити щеплення збирається і зараз. Так, я хворіла, але в дуже легкій формі, в мене була маленька температура. Ну, симптоми, в принципі, ті, що характерні для ковіда, але в дуже легкій формі. Я втрачала легенько нюх, він швидко встановився. Ну, в принципі, були всі симптоми, але в дуже легенькій формі. Я так вважаю, що це був ковід. Провакцинуватись може кожен житель Сумської територіальної громади в одному з чотирьох центрів первинно-санітарно-медичної допомоги Сум у будні з 9 до 15. Для цього необхідно принести документ, що засвідчує особу, підписати згоду на щеплення, а також попередньо порадитись з сімейним лікарем.